Мій університет – це платформа можливостей для тих, хто хоче розвиватися у сфері інформаційних технологій. Кажуть, програмістами не народжуються, а ними стають. Та всі ми розуміємо, що для цього потрібен талант. А наші гарні спеціалісти допоможуть вам знайти його. Вступивши до факультету IT СНУ імені Даля, ви вступите до нашої дружньої родини, де є відмінна платформа для получення нових знань і підвищення своїх навичок. У нас є багато сфер, які можуть вас зацікавити. А саме – кафедра комп'ютерно-інтегрованих систем управління, кафедра комп'ютерних наук та інженерії, кафедра електронних апаратів та кафедра програмування та математики. Саме ентузіазм, творче ставлення до викладання та до студентів, добросовісність, висока працездатність, відповідальність, професіоналізм, ерудиція, загальна культура та інтелігентність сприяли зростанню авторитету кафедр. Наш факультет пропонує такі спеціальності. Автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології. Комп'ютерні науки. Телекомунікації та радіотехніка. Комп'ютерна інженерія. Інформаційні системи та технології. Інженерія програмного забезпечення. Та електроніка. Також, окрім навчання, у нас проводиться безліч цікавих заходів, в яких ви можете різнобічно розвиватися та добре проводити свій час. Наші студенти активно приймають участь у різноманітних заходах університету, змагання, флешмоби, волонтерство та наукову діяльність. Звичайно, не варто забувати про тих, хто тут навчається, адже це справді розумні і цілеспрямовані хлопці та дівчата, які готові не тільки пізнавати, а так само відкривати нове.